54-річний Ярослав Іщук – інвалід першої групи. Він 31 рік, пересувається на візку. Розповідає, до офіційної презентації послуги двічі скористався соціальним таксі. Спершу в обласний центр на залізничний вокзал, далі до себе додому. Для таких людей, як я, хоча б раз в рік виїхати кудись, от на поїзд чи на поїзд, з поїзду, по-перше, не можна взяти такої коляски, ніяку машину вона не влазить. По-друге, підняти мене, положити в машину, витягнути з машини. Це дуже багато затрат і людей треба, а це дуже потрібна людина, машина для нашої району і взагалі для таких людей, як я. Чоловік живе у селі Моньки Красилівського району. Розповідає, коли не було соціального таксі, то майже не виїжджав зі свого будинку. Їхав до поїзда, наприклад, брав з собою 3-4 чоловіки, які знімали мене, садили в машину, знімали з машини, несли в поїзд. Це було дуже важко і дуже затратно. Ярослава Іщука доглядає його 78-річна мати Софія Іщук. Жінка розповідає, її син потрапив у ДТП. Красиві розбили його. Закінчив строїтельний інститут полтавський. Півтора року робив тут у колгоспі інженером-строїтелем. Але що то його йшов додому і десь комусь попався. Чи аварія, чи що, я не знаю. Тільки ранку мені подзвонили, що син аварії попав. Софія Іщук додає, у її сина травма хребта. Тільки кричав, що мамо, зніми мене ті валінки. Ноги виходять, не слухалися. Які валінки, Ярослав, то ж нема нічого. Потім поняли, що позвоночник розбитий. І винесли вирок, що ходити не буде. Все. Це так до сей пори мучуся. У соціальному таксі є спеціальна система кріплення інвалідного візку до автомобіля. Про неї розповів інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Ось такими гачками чіпляється коляска. Оці кріплень, ось так, чіпляється коляска крючком і натягується. Пасок плечовий, він кріпиться ось сюди. І кріпиться ось це кріплення. Дмитро Ротар додає, автомобілем безкоштовно можуть скористуватися двічі на місяць люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою палець, милиць та візків. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулися 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД-вокзалу, а також підвели до ЖД-вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.